У Києві отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав урочисто оголосив про початок роботи синоду єпископів. Щорічне зібрання ієрархів розпочалося архієрейським богослужінням у Патріаршому соборі Воскресіння Христового. Цією божественною літургією ми, єпископи Української греко-католицької церкви, розпочинаємо наш синод. Синод, який є дією Духа Святого. Перед вами є єпископи, які приїхали з цілого світу. Перед нами є владики з Канади, Сполучених Штатів, Бразилії, Аргентини, Західної Європи, з різних країн Західної Європи, з України. Є наш апостольський візитер з Казахстану. Ми починаємо наш синод цією хвилиною. Але початок цього синоду відбувається в історичну хвилю, якої вже ніколи більше не буде в історії. Ми молимося Патріаршому соборі, який наче наречено готується до шлюбу, чекає свого освячення. На синоді архієреї церкви говоритимуть про нову євангелізацію. Центральною темою якого буде питання, як сьогодні просвітити і зробити зрячими сучасну людину. Як сьогодні нам вірою ділитися? Як нам сьогодні, віруючим 21-го століття, проповідувати Слово Боже в сучасній культурі? Блаженніший Святослав попросив вірних греко-католиків молитися за успішне проведення синоду. Благословення від папи Франциска передав членам синоду апостольський нунцій в Україні Томас Едвард Халіксон. Декрет про скликання чергової сесії синоду єпископів Української греко-католицької церкви виголосив секретар синоду владика Богдан Дзюрах. В ім'я святої, животворящої і нероздільної Тройці, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Декрет. Відповідно до канону 103 та 106 параграфу 2 Кодексу канонів Східних церков, владою Верховного архієпископа Києво-Галицького Української греко-католицької церкви скликаю священний синод єпископів Української греко-католицької церкви. Традиційно перед засіданням сесії єпископи складають присягу про нерозголошення таємниць синоду. Моляться до Святого Духа про успішне його проведення. Так мені, Боже, допоможи і ця свята Євангелія. На щорічне зібрання прибули греко-католицькі архієреї з усього світу. Синод у Києві триватиме до 18 серпня.